Всім привіт! З вами Арч. Сьогодні ми з вами зануримося у світ Crusader Kings 3, а саме до земель Королівства Лотарингії 867 року. І заглянемо у місто Міддлбург, де проживає та править 20-річний граф Флоріс з династії Слангенвоуд, за яким ми будемо спостерігати. Давайте познайомимося з ним ближче. Флоріс ріс при дворі і був свідком багатьох придворних інтриг, та знав майже всі секрети та чутки, які були при його дворі. Це були і шлюбні зради, і замахи на вбивства, підкупи, наклепи та викрадення. Флоріс виріс бісексуальним примхливим параноїком, з неабияким хистом до інтриг, відомим як господар павутини. Спостерігаючи за сварками і зрадами дворян, він міркував над тим, що люди дивні створіння, які ладні зрадити, вбити чи продатися за дрібниці. Ці думки пригнічували його, і з часом Флоріс почав боятися людей. Династія Слангенвоуд обрала своїм гербом дерево, оповите змієм, що сяє вночі під місяцем і зорями. Девізом династії були слова «У тіні зростає сила». Для Флоріса це були не просто слова з легенд. Це була його життєва настанова. Хоча він мав неабиякий хист до інтриг, першим ділом він наказав привезти до свого двору найкращих учителів і наймудріші книги про управління. Флоріс прагнув зрозуміти, як працюють важелі впливу, як отримати від підданих максимум, не доводячи їх до бунту, і чому навіть могутні сюзерени падали від руки мертвих спадкоємців, які раптово повернулися з небуття. Він хотів знати все і використати це, бо для нього тінь була не прихистком, а зброєю. На відміну від більшості правителів, які здобували владу грубою силою, Флоріс бачив інший шлях. Він розумів, меч тут не допоможе. Його сила у хитрості та розумі. Він не був навіть прямим васалом короля Лотарингії, а перебував на службі герцога Голландії, який насправді голландцем не являвся, а був чужинцем зі Скандинавії. І для Флоріса це було неприйнятно. Досягнувши 20 років, Флоріс узяв за дружину 17-річну Дергал, доньку ірландського вождя Дунхада. Вона теж мала хист до інтриг, та цей союз не мав нічого спільного з коханням. Флорісу потрібна була лише підтримка Дунхада і його війська. Флоріс змусив своїх придворних влаштувати шлюби з корисними для себе людьми, таким чином запросивши їх до свого двору та надавши посади у раді. Знаючи про вміння Флоріса, герцог Грерик запропонував йому місце при своїй раді, на посаді таємного радника. І це було на руку Флорісу. Вікінги, що прийшли з Грериком у Голландію, захотіли більшої влади. Вони підняли заколот проти свого правителя і надіслали листа Флорісу з проханням приєднатися до заколоту. Та ці слова не мали ні поваги, ні сили. Флоріс бачив, цей бунт приречений. Заколот дасть лише смерть. Після відмови вікінги прийшли з мечами близько до володінь Флоріса, і він побачив у цьому шанс. Виступивши проти заколотників, Флоріс вирішив одразу дві проблеми – відігнав ворогів від своїх земель і здобув довіру герцога Грерика. Згодом дружина народила йому доньку, якій дали ім'я Гертруда. Через свою параною Флоріс постійно підозрював свою дружину у зрадах, що спричиняло йому та їй проблеми, адже він розумів, що це лише його фантазії, та вдіяти він з собою нічого не міг. Тим часом заколотники програли війну, та біда не приходить одна. Величезні армії чужоземних вікінгів висадилися на узбережжі і почали грабувати землю. Не встигли чужоземці покинути землю після набігу, як дружина Флоріса загинула під час пологів разом з немовлям. І хоча між ними не було справжнього кохання, та Флоріс ніколи не бажав Дергалі зла, тож поховав її з усіма почестями. Ці дні світ для Флоріса немовби зупинився. Та насправді світ не стояв на місці. Королю Лотарингії, в якій проживав Флоріс, оголосили війну, і це могло призвести до глобальних змін. Потрібні були нові союзи, щоб забезпечити собі виживання, і Флоріс влаштував заручини своєї доньки Гертруди з Утредом, що був сином короля Етельреда з Уесекса. Маючи міцний союз, що надавав Флорісу війську майже 2500 голів, у своїх книгах Флоріс вичитав, як можна заявити претензії на герцогство Голландії, і розпочав підступи для підробки документів. Оскільки це був перший досвід, в першу чергу він вирішив зосередитись на секретності, адже розкриття його планів могло забезпечити Флорісу тюремне ув'язнення. Тож розпочався пошук надійних людей, що допоможуть йому реалізувати задум. І хоч рівень секретності вдалося підняти до пристойного рівня, шанс на успіх бажав бути кращим. Єдине, що давало надію, це те, що у Флоріса не було обмеження по часу, і він міг повільно підбирати ключі для реалізації свого плану. Під час похорону дружини Флоріс показав себе зразковим католиком. Так він заручився довірою церкви і спробував налагодити дружбу з папою римським. З часом ця дружба принесла йому золото.
Маска благочестя Флоріса була бездоганною, герцог Грерик навіть попросив його стати опікуном для свого сина. В цей час королівство Лотарингія перестало існувати. Його захопило королівство Східної Франкії, тож тепер у Флоріса був новий король – Людовик II. І герцог Грерик з іншими правителями не захотіли бути під владою Східної Франкії та почали війну за незалежність. Тож Флоріс вирішив діяти, користуючись можливістю, та дав наказ реалізувати план і пред'явити світу підроблені документи про стародавній шлюб, який доказує, що в давні часи династія Слангенвоуд була правителями герцогства Голландія, і Грерик як чужоземець не міг заперечити ці слова. Після чого Флоріс оголосив війну за герцогство Голландія, поки Грерик був втягнутий у війну за незалежність, і призвав на допомогу війська союзників з Уесексу. У Грерика не було шансів на перемогу у цій війні. Тож відтепер Грерик став васалом герцога Флоріса, який, окрім здобуття титулу, фактично закінчив війну за незалежність, через що заручився підтримкою нового короля Людовика II. І відтепер Флоріс напряму був його васалом. Флоріс відразу хотів позбавити Грерика усіх його титулів та відправити назад до Скандинавії. Та закони Голландії не дозволяли цього робити. І найгіршим було те, що Флоріс не міг змінити ці закони без реформування народних зборів, на які потрібно було витратити цілих 50 років. Тож не лишалося іншого вибору, ніж уживатися зі своїми новими підданими, які його ненавиділи. Та їх любов його не цікавила. Флоріс планував утворити власне королівство Фризію, і для цього йому потрібно було отримати владу над ще 2 герцогствами. За ці роки він здобув усі необхідні навички та знання від управління, та з головою занурився у вивчення інтриг. Ставши герцогом, Флоріс вирішив знову одружитися, підібравши для себе дружину, яка розділяла його погляди на життя, маючи досвід у інтригах і хоч якесь шляхетне походження. Нею стала Лучинетта, і вона досить сильно збільшувала вміння Флоріса та надавала слушні поради. Таємному раднику він давав завдання вишукувати брудні секрети у землях сусідніх правителів, а сам тим часом влаштовував підступи для отримання впливу на них. Таким чином він шантажував брудом правителів та отримував кошти за мовчання. У разі відмови від виплат, Флоріс розкривав їх секрети. Від своїх підданих він вимагав золота, залякуючи їх вигнанням з країни. Він витримував ідеальний баланс між залякуванням та здобуттям цілі, так, щоб правителі не оголошували йому війну, а піддані не влаштовували бунтів. На жаль, його союз з Уесексом було розірвано через смерть Утреда, і користуючись цією ситуацією, граф Грерик вирішив повернути титул герцога собі та оголосив війну. Перебуваючи у стані війни, Флоріс не міг укласти вигідний союз через шлюб доньки. Тому довелося здійснити заручини з графом, чиє військо підійде найшвидше на допомогу. На щастя, Грерик мав невелике військо. Дочекавшись підмоги, Флоріс розбив військо Грерика, ув'язнивши його до темниці, де він провів залишок своїх днів, показуючи приклад решті підданих. Також у темниці до Флоріса потрапив ще один його васал, що підтримував Грерика. Але на відміну від Грерика, граф Трюгве не мав так багато родичів. А за законом, якщо правитель не має родичів, які повинні наслідувати титул, він переходить під владу сюзерена. Тож, поки Трюгве був у темниці, Флоріс віддав наказ ув'язнити його 3-річного сина Сверкера. Їх обох було страчено. Титул графства Східної Фризії перейшов до дружини Трюгве, яка, на жаль, отруїлася під час власного бенкета несвіжим м'ясом. І Флорісу, як і сюзерену, довелося наслідувати графство Східної Фризії. Після війни Флоріс розірвав заручини доньки та уклав нові з герцогством Балатон, правитель якого мав військо у 3000 голів. Після перемоги у війні Флоріс вирушив на полювання, щоб зняти стрес після останніх подій. Та й там сталася неприємна пригода. Табун оленів, на яких вели полювання, вибіг з лісів та побіг прямо на групу мисливців, серед яких був граф Еренфрід. І хоча Флоріс був поруч, він не збирався ризикувати своїм життям заради нього. Граф Еренфрід вижив, отримавши поранення, і запам'ятав вибір Флоріса, оголосивши його своїм суперником. Та Флоріс не збирався цього терпіти і чекати неприємностей. Тож хотів уладнати конфлікт, але через пару місяців Флорісу повідомили, що граф Еренфрід був вбитий під час подорожі розбійниками. «Шкода, ми так і не встигли помиритися», – відповів Флоріс гінцю. Золотом, яке шляхом вимагань та шантажу отримував Флоріс, він оплачував роботу єпископа, який підрублював тексти в архівах, та магічним чином потім церковники натрапляли на стародавні документи, згідно яких династія Слангенвоуд мала претензії на графство в землях Фризії.
Коли відповідні документи потрапляли до рук Флоріса, він заявляв свої права на відповідні території та оголошував війну за них. На диво, документи з'являлися в руках Флоріса в найгірший момент для суперників, і вони були дуже слабкі, щоб чинити якийсь серйозний опір. У Флоріса родилася друга донька, яку назвали Адела, і це означало, що він зможе влаштувати ще один союз. Тим часом король Людовик II став кайзером, Людовиком Великим, оголосивши створення Римської священної імперії. І це були хороші новини для Флоріса. Оскільки в одному королівстві не могло бути двох королів, тепер він міг створити королівство Фризію, без ризиків війни з Людовиком, та бути королем під владою імператора. Окрім цього, в Римській священній імперії діяло виборне право наслідника престолу. І це відкривало великі плани на майбутнє для Флоріса. На жаль, у Флоріса як дрібного герцога у Великій імперії права голосу не було. Та це поки що, думав про себе Флоріс. Флоріс продовжував отримувати документи від церковників про свої права на різні провінції. Цього разу мова йшла про графство Арнхейм, яким правив граф Віхман. Проте була проблема. Він мав досить сильних союзників. Та доля була на стороні Флоріса. Граф Віхман був вбитий розбійниками, на яких натрапив під час полювання. Тож, його держава розкололася, і графство Арнхейм наслідував його молодший син Азиг, який не мав союзів. Тим часом кайзер Людовик Великий загинув, і трон імператора наслідував його син Людовик II молодший. І цим вирішив скористатися король Карл II Лисий з Західної Франкії і оголосив війну за титул імператора. Землі Флоріса були якраз на кордоні з Західною Франкією, тож його землі страждали від цього аж до кінця цієї війни. У Флоріса родилася третя донька на ім'я Ельзбет, і він почав нервувати, адже йому було 35 років, а він досі не мав нащадка. Проте і був дуже радий новонародженій доньці. Продовжуючи виконувати шантажі та вимагання, Флоріс збирав кошти для створення герцогства Фризії. Завдяки розвитку інтриг він навчився досконало планувати та виконувати викрадання людей. Тож радо запрошував гостей до свого двору. Після гостинного прийому гості Флоріса не хотіли залишати двір. Тому, щоб хоч якось віддячити йому за гостинність, залишали золото. Коли Флорісу виконалося 37 років, у нього народився син, якого назвали Дірк. Ставши впливовим герцогом, Флоріс планував розширення династії через матрилінійні шлюби, щоб діти належали до династії Слангенвоуд. Сусідні правителі не погоджувались на такий шлюб щодо своїх перших спадкоємців, навіть під важелем впливу. Проте були згодні на такий шлюб своїх третіх синів. Таким чином, Флоріс уклав матрилінійний шлюб своєї доньки Адели з Ламбертом, який був третім сином герцога Унроша, і якого спіткало нещастя. Його перший син був вбитий в власній кімнаті. Ходили чутки, що його вбили через ревнощі, за роман з заміжньою жінкою одного з дворян. Унрош був розбитий горем, і той помер у вісні. Другий син наслідував титул батька, та, на жаль, під час полювання наштовхнувся на розбійників, та у бою з ними загинув. Тож Ламберт наслідував спадок батька. У Флоріса народилася четверта донька, яку назвали Мехтільд. В цей час до Флоріса дійшли чутки, що з'явився претендент на титул герцога Голландії, і готується змова для бунту. Як доповіли шпигуни, це була донька давно померлого Грерика, і її претензії підтримував його син Стейн, що був васалом Флоріса, та у графстві Стейна почалися заворушення. Вочевидь, він був не найкращим правителем, і його забили власні селяни, коли той їхав через свої землі. Тим часом кайзер Людвиг II молодший програв війну, і новим імператором Римської Святої імперії став Карл II Лисий. Об'єднавши своє королівство з імперією, остання виросла до надзвичайних розмірів. Флоріс розірвав заручини своєї старшої доньки та уклав новий більш вигідний шлюб. Згодом народилися ще дві доньки, яких назвали Гадевіг та Ізабел. Це були спокійні часи. Флоріс досягнув майстерності в шляху інтриг настільки, що міг вчиняти одночасно два підступи, що скорочували його шлях до створення власного королівства. Завдяки друзям, які з радістю відвідували його двір та залишали подарунки, він зміг накопичити 500 золотих монет і створити королівство Фризію, ставши королем з власним тронним залом. Титул короля давав Флорісу змогу брати участь у виборах на титул кайзера Римської Святої імперії. Однак, за його кандидатуру ніхто не хотів голосувати. Та Флоріс не засмучувався, бо він вмів переконувати людей. Окрім приємної новини з виборами, Флоріса приємно здивував кайзер, який наводив порядок у своїй державі.
та вирішив передати васалів, які юридично б мали перебувати під контролем королівства Фризії, але фактично наразі не перебували під контролем Флоріса. Флоріс вирішив укласти матрилінійний шлюб між другим сином короля Альбе та своєю донькою Ельзбет. Спочатку королю Альбе не подобалась ця ідея, та врешті-решт Флоріс зміг довести йому переваги цього шлюбу. Після укладеної угоди Флоріс поїхав до виборців та агітував обрати свою кандидатуру. Він навіть не побоявся попросити аудієнцію у самого імператора, за результатами якої переконав його віддати свій голос за себе, запевнивши імператора, що самого Флоріса влада не цікавить. Він лише хоче подбати про імперію, щоб вона була в надійних руках, допоки не з'явиться інший гідний кандидат. В цьому Флоріс став справжнім майстром. На жаль, кайзер Людовик II не зміг побачити правління Флоріса та долю своєї імперії. Пізно вночі до покою Флоріса прибіг гінець, що приніс трагічні новини. Кайзер Людовик II був вбитий, вочевидь, його конкурентами за титул. На щастя для імперії, Людовик встиг назначити свого спадкоємця з людей зі сторони, які не приймали участі в житті імператорського двору. І репутація цієї людини була бездоганною. Флоріс взяв на себе тягар управління імперією і першим ділом змінив імператорську раду на свою, доки вбивцю не буде спіймано, адже заколотники могли попасти за ці двері. Ніхто в імператорській раді не смів заперечувати цей наказ, побоявшись викликати на себе підозру. На превеликий жаль Флоріса, імперія розкололась на дві частини, тож поруч сформувалася нова імперія Франкія. Та насправді це не так сильно хвилювало Флоріса. Сьогодні він імператор, і його імперія навіть після розколу була настільки велика, що він не знав, що з нею робити. Флоріс вийшов до людей та дав клятву відшукати вбивці імператора. Його таємний радник швидко доповів, що проти Флоріса утворилися фракції, які готували різного роду заколоти. Хтось хотів отримати корону для свого претендента, хтось просто хотів вийти зі складу імперії. На щастя для Флоріса, з бунтарями траплялися нещасні випадки, через що їх фракції ослабли, і все закінчилось декількома затриманнями. Заколотники опинились у темниці. Ходили чутки, що вони самі прийшли та здалися. Успіхи в інтригах були настільки неймовірні, що Флоріс почав писати свої власні підручники, описуючи всі хитрощі та прийоми для майбутніх поколінь, і віддав наказ, щоб ці книги розповсюджувались лише серед членів його династії, які мають збагачувати ці знання, назвавши це спадщиною династії Слангенвоуд. В сусідній імперії Франкії сталася трагедія. Нащадка престолу вкусила змія, і лікарі не встигли врятувати хлопчика. Імператор Франкії не пережив цієї втрати, через що імперія розкололась. У королівстві Альбе також загинув нащадок, отруївшись їжею, про що повідомила донька, від якої надійшов лист, що тепер вона одружена на майбутньому королю Альбе. В цей час у Флоріса народилася шоста донька, яку назвали Елізабет. Несподівано покінчив життя самогубством король сусідньої Західної Франкії, напився до смерті. Принцу Дірку скоро мало виконатись 16 років, і Флоріс шукав йому належну дружину. Він звернув свою увагу на сусіднє королівство Італію, де правив старий король Беренгар, у якого були донька та син. 22-річна донька була одруженою та мала дитину, та з часом з її чоловіком та дитиною трапились нещасні випадки. Флоріс надіслав лист королю Італії з вираженням співчуття та пропозицією шлюбу. Згодом після весілля в королівстві Італії сталася трагедія. Загинув спадкоємець, а згодом і сам король, не витримавши цієї втрати. Тож тепер його син був одружений на королеві Італії, і Флоріс був задоволений, що так вгадав з дружиною для сина. В народі Флоріса стали прозивати колосаджателем, вочевидь через брудні чутки, що розповсюджували його вороги. Згодом Флоріс запропонував васалітет герцогу Радботу з Вієнуа, і той погодився. Після чого його погляд зупинився на королівстві Англії, де у короля Альфреда нещодавно зірвалися заручини його другого сина через смерть невістки. Прознавши за це, Флоріс направив пропозиції матрилінійного шлюбу своєї доньки Мехтільд та його сина Етельбальда. Неочікувано для всіх з Англії прийшли новини, що перший нащадок короля Англії загинув через нещасний випадок. І ці новини також принесли з собою біду. Маленька Елізабет загинула від хвороби.
Тим часом, поряд новий король Західної Франкії змінив назву королівства, тож тепер сусідом імперії була Франція, правив якою король Рамнульф, що мав лише доньку, яка за законами його держави не мала права наслідувати титул, бо він передавався лише чоловікам. І найпершим спадкоємцем був дальній родич Рамнульфа, який вештався світом та любив випивати. У нього була дружина, та, на жаль, під час подорожі на них напали розбійники, і дружина загинула. Однак неподалік проходили люди імператора та врятували хлопця, запросивши його до палацу, де йому надали прихисток, поки він не пережив цю страшну трагедію. Через деякий час Флоріс, розговорившись із хлопцем, сказав, що бачить у ньому гідного чоловіка для своєї доньки в майбутньому. Так, він уклав заручини. Згодом в Англії та Франції майже одночасно загинули королі. Тож в Англії до влади прийшов Етельбальд, а у Франції став правити хлопець, що нещодавно був під прихистком імператорського двору Флоріса, який так і не запам'ятав його ім'я. Проте, цих юнаків дещо об'єднувало. Вони обидва були одружені на доньках Флоріса матрилінійним шлюбом. У віці 59 років Флоріс загинув від хвороби кір, що прийшла до його імперії, яку наслідував його син Дірк у 22 роки. Флоріс був чесною людиною та справедливим правителем, якого всі любили, у якого було багато друзів. Він здобув усе, що мав, своєю працею. Після його смерті почались розповсюджуватись ганебні плітки, що він замішаний у 3 вбивствах. Та їх швидко висміювали, адже людина з династії Слангенвоуд, чиї діти правлять в Римській священній імперії, королівстві Англії, королівстві Франції та королівстві Італії, не міг бути злодієм та вбивцею. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Побачимось у наступних хроніках.